А от на Запорізькій греблі свої зусилля співробітники докладають задля зміцнення конструкцій. На Дніпрогесі виконали унікальний ремонт – підводне бетонування. Серед українських ГЕС саме Запорізька стала першою, де втілюється такий проект. Дніпрогес є однією з головних візитівок Запоріжжя, однак деякі конструкції зведеної ще на початку ХХ століття споруди закономірно потребують догляду і оновлення. В рамках реконструкції греблі тут вперше виконали роботи з підводного бетонування ось цього бичка. Спеціалісти наголошують, це посилить міцність конструкції в зоні змінного рівня води. На бичок наварен армокаркас и будет увеличен немножечко бычок за счет этого дополнительного бетона и будет произведено лечение бетона. В мире данные работы не уникальные, это производится и практикуется, но работы, скажем, специфические, потому что производится подводное бетонирование. Это в первую очередь требования к бетонной смеси, добавление различных добавок в бетон. Підготовчі роботи на греблі тривали близько 2 місяців. Прямо у воді встановлювали опалубку та арматурний каркас. Варто сказати, серед всіх гідроелектростанцій України цей проєкт вперше втілюється в життя саме на Запорізькій греблі. Виконують його підрядники, які вже мали досвід проведення підводного бетонування на інших об'єктах. Мы причалы укрепляли, есть опыт работ таких, есть у нас опыт работ с водолазами. Ну, в Гидроэнерго это первая работа, и на самом деле в Гидроэнерго это пилотный проект, ни на одной станции еще не производились такие работы. Представники Дніпрогесу наголошують, гребля введена в експлуатацію майже 90 років тому. І з плином часу тут виникли осадові тріщини. Тому ремонт був необхідний. Дані роботи забезпечать подальшу належну експлуатацію конструкції. Кошти на їхнє здійснення є. Наша Днепровская ГЭС была введена в эксплуатацию в 1932 году. Во время Второй мировой войны была частично разрушена и вновь введена в эксплуатацию уже в 1949 году. На сегодняшний день наша компания «Укргидроэнерго» выделяет достаточно средств для реконструкции гидротехнических сооружений, автодорожного переезда и оборудования. Ось так наразі виглядає відремонтована ділянка. Представники Дніпрогесу запевняють, необхідні роботи для утримання греблі в належному стані виконуватимуть вчасно, аби вона довгі роки слугувала на благо запоріжців.